27 січня до мами однієї з дитини перезвонив шахрай, війшов до віру і шляхом обману та переконання змусив потерпілу перерахувати кошти на інші рахунки. За первинною інформацією встановлено, що шахраї дзвонили з Дніпропетровської області. На даний час наші колеги допомагають там проводити слідчі дії. Є одна з версій про те, що дзвінок відбувався з місць позбавлення волі. Речник Нацполіції області Сергій Крета каже, слідчі встановили, що до жінки зателефонував невідомий і представився працівником банку на ім'я Роман. Сказав, що на її рахунок надходять великі суми і вони не поміщаються на її електронний гаманець. Він порекомендував зняти з рахунку частину коштів та переслати їх на номери телефонів і рахунки, які вказав. Своє ім'я та прізвище мати травмовано називати не захотіла, обличчя просила не показувати. Він що в мене інформацію витягнув, точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес. І так як в банку деколи питають кодове слово, він мені якби це підказав, бо думаю, ну яке кодове слово? Я кодове слово не в банку ніяке не говорила. Він мені говорить, ваше її мами дівоче прізвище. Ну я сказала. Він ще мені сказав 3 години. Не користуватись карточкою і навіть Приват-24, бо піде збій в системі і не зможуть попасти на ваш рахунок гроші. Електронний гаманець банк заблокував через перевищення ліміту на переказ коштів, каже жінка. Невідомий сказав, що потрібно поїхати в банк і розблокувати картку. Він мені ще перед тим сказав, якщо ви їдете в банк, щоб ви розуміли, ця така наша компанія, все-таки банк не може вам це зробити, ніби ці перекази. Щоб ви нікому не казали, що вам хтось допомагав операції робити, що ви самі робили. Жінка звернулася до поліції через 1.5 доби. Нагадаю, вибух у сільському клубі Угринева стався 3 січня. Внаслідок нього травмувалися 8 неповнолітніх віком від 12 до 17 років. У них були опіки обличчя, рук і ніг 1-2 ступеня, опіки дихальних шляхів. Заступник медичного директора Тернопільської обласної дитячої лікарні Володимир Білинський розповів, зараз один хлопець перебуває на лікуванні в Києві. 4 виписали на амбулаторне лікування додому і ще 3 перебувають в хірургічному відділенні. Ми в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Тут у 5-й палаті перебувають 3 хлопчиків, які травмувалися внаслідок вибуху в Угриневі. Їхні батьки ситуацію не коментують. 3 пацієнти, вони були так самі найтяжчі, пересадка шкіри там зроблена, зараз тільки проводяться перев'язки. Або через день, або кожен день. Так що ми ще там тиждень-півтора, я думаю, на тому тижні будемо їх помаленьку виписувати. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.